5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Гідним мешканцям і відважним захисникам півдня України! Противник в нашій операційній зоні продовжує оборонні дії та контрбатарейну боротьбу. Наявними силами активних дій не вів, нових ударних угрупувань не створював. Тактика ракетних ударів продовжиться, як засіб бойового і психологічного тиску. Влучання ракет в такі соціальні об'єкти, як лікарня, дитяча спортивна школа і стадіон – це докази відчайдушної ворожої агонії. А влучне знищення ракет нашими силами ППО – красномовне підтвердження, на чиєму боці правда. Українські партизани продовжують спротив на окупованих територіях. У такий спосіб у Херсонській області вони ускладнюють функціонування окупаційної влади, а на Миколаївському напрямку ворог розвернув артилерійські підрозділи для вогневої підтримки дій своїх сил. Але задуми противника досить очевидні і отримують адекватну відповідь. Нашу авіацію по ворожих позиціях нанесено за добу 5 ударів. Підтверджені втрати противника складають 44 рашисти, 2 152-мм гармати «Гіацин-Б» та «Мста-Б», декілька одиниць броньованої та автомобільної техніки. В північно-західній частині Чорного моря корабельне угрупування ворога намагається підтримувати сприятливий для своїх сил оперативний режим, але несприятливі штормові погодні умови змушують їх час від часу укриватися в пунктах базування. На стійкість до морської хвороби випробуються екіпажі 4 ракетних та 3 великих десантних кораблів. Загроза ракетного удару з моря залишається досить високою, але не виключає удари із тимчасово окупованих територій і Криму, і Херсонщини, як і застосування стратегічної авіації. Штормова погода нагадує також про можливу активізацію дрейфу морських мін. Інформаційні міни продовжує підкидати у суспільний простір рашистська пропаганда. На фоні надходження збройної допомоги від іноземних партнерів, широкого та насиченого її висвітлення світовими засобами масової інформації, вкидаються меседжі про військовий тиск на свободу слова в Україні та заплановані демонстраційні теракти для створення картинки іменитим західним ЗМІ, яких нібито змушують під загрозою бойовиків азовців поширювати інформацію про штучно створені теракти, як про справжні дії рашистів. Тож, пам'ятайте і зважайте на небезпеку, що міститься в прибережних водах та узбережжі всього південного регіону. Не нехтуйте правилами дій при повітряних тривогах, попередженнями та заборонами, які в першу чергу спрямовані на збереження ваших життів. Будьте пильними і свідомими, довіряйте силам оборони та достовірним джерелам інформації. Разом переможемо! Все буде Україна!